Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. 25 жовтня – день заснування Національної спілки художників України. Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка у Дніпрі очолює спілку. І будемо говорити про те, наскільки ж зараз відомою є Дніпровська спілка, і чи запрошують до участі молодих фахівців, які виставки проходять. Тобто усе, що стосується спілки і Національної спілки України, ми будемо дізнаватися від нашого гостя. Це Андрій Пікуш, народний художник України, голова обласної організації Національної спілки художників України. Пане Андрію, дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Прийшли з презентацією робіт. Ми знаємо, що у вас є роботи, присвячені і нашій самобутній культурі, і різним жанрам живопису. Отож, ми сьогодні і про це також поговоримо. З приводу відзначання Національного дня Національної спілки художників України, то одразу хотіла запитати, наскільки ця організація престижною є в Україні, коли вона почала своє існування, і чому зараз багато людей хотіли би вступити до Національної спілки художників України? Спілка має досить поважну історію. Ось передумовою і підґрунтям створення творчої спілки були і товариства, і інші структури, бо митці завжди прагнули об'єднатися навколо основних своїх завдань і інтересів, тобто консолідація творчих сил, консолідація прагнень перед владою, як творчі люди завжди мають цілий ряд і пропозицій, бо опікуються і вболівають за розвиток культури і всіх видів і напрямків мистецтва. Так само і наша обласна організація. Ось, ми розвиваємо в своїх творчих планах, в виставкових планах, в своїй діяльності всі види образотворчого, а також декоративно-прикладного і, зокрема, і народного мистецтва. У нас 24 провідних майстра петриківського розпису являються членами Національної спілки художників України. Але перед тим декілька слів про Національну спілку художників. 25 жовтня – дійсно ювілейна дата. Ось, 85 років від створення Національної спілки художників України. Спілки є також і інших напрямів культури, так само, як спілка письменників, композиторів, письменників, дизайнерів і багато інших творчих напрямків. Ми, як художники, безумовно, більше сконцентровані і на розвитку саме питань розвитку образотворчого мистецтва. Спілка має, Національна спілка, вона має 33 регіональних організації. Безумовно, вони різного обсягу членства, кількості, залежить від особливостей регіону. Найбільш такі потужні по чисельності, які нараховують більше 3000, це Київська організація, за нею йде Харківська, Львівська, Одеська і вже після них йде Дніпропетровська. У нас в лавах нашої обласної організації на сьогодні 145 членів обласної спілки, членів, вони ж є і членами Національної спілки, бо це є регіональна організація. Це художники-митці різних видів і напрямів мистецтва. І ми проводимо і виставки, маємо певну матеріально-технічну базу. Ця база створювалася переважно працею самих художників. В свій час наша обласна організація була засновником обласного художньо-виробничого комбінату, який мав різноманітні напрямки діяльності, замовлення, зокрема, знакові об'єкти в нашому місті, в нашій області, органний зал, оперний театр, консерваторія музична. Вони всі оздоблені настінними розписами, мозаїками, які виконали провідні майстри, в тому числі народний художник Данілов. От, взяти скульптуру, пам'ятник Полю, Шевченку. Ось, це народний художник України Небоженко Володимир Павлович, Наконечний, Царство Небесне, його вже немає з нами, але він автор пам'ятника Дмитру Яворницькому. Одним словом, не перелічити. Це талановитий, потужний колектив. От, і тут, звичайно, ви бачите лише пару творів, от, по одному кожного автора, зокрема, які представляють напрямок абстрактного живопису, Юшков Станіслав,
І Чернета Володимир, який якраз в цей час експонує свою персональну ювілейну виставку в залах обласної організації. Січеславська набережна 11. Запрошую відвідайте і містян, і гостей міста. От. Ми постійно щомісяця змінюємо виставки, у нас є потужний план. Тут і ваша робота також. Це ваша, так? Це не моя особиста робота. У нас тут трошки маловата студія і не вистачило мольбертів, бо ми могли б тут розгорнути виставку. Звичайно, ну, як 145 членів спілки, всі талановиті, всі самобутні. Хто автор? Це автор, молода майстриня Турчин Таїсія, яка продовжує здобутки її відомої мами майстрині, заслуженого майстра народної творчості Ніни Іванівни Турчин. От. Прекрасна, талановита майстриня, але вже з досвідом, з серйозним досвідом роботи і таке інше. Я ближче покажу, щоб видно було нашим глядачам, ось як виглядає ця робота. От така таріль, петриківський розпис, молода художниця. Зробила Таїсія Турчин. Таїсія Турчин. Так. І я хотіла якраз запитати з приводу участі молодих митців і членства їх у спілці. Чи хочуть зараз вступити до спілки саме молоді художники? І що це буде їм давати в майбутньому? От які перспективи є? Ну, це дуже важливо для іміджу кожного професійного митця, бо це професійна творча спілка. І навіть сам прийом до лав Національної спілки художників України, він є не такий легенький і простий, як декому може здаватися. Ну, по-перше, у нас є свій статут. У нас є положення відповідні щодо прийому. Ми охоче і радо підтримуємо талановиту творчу молодь, але саме ту молодь, яка має не тільки талант, але й добру освіту, володіє майстерністю на високому рівні, має проявити себе на виставках. До речі, скільки треба виставок пройти? До речі, щодо виставок, треба мати не менше 7 всеукраїнських виставок, а відбір на ці виставки проходить на конкурсній основі. Це не просто хто захотів, що захотів, дав та й виставив. Звичайно, що є виставки різного рівня, аматорські виставки, і ми теж підтримуємо інколи за проханням певних студій. Ми надаємо навіть свій зал для аматорських виставок. Ну, це як виключення. Переважно, звичайно, члени спілки от, стоять на черзі, от, щоб показати своє мистецтво. Щодо молоді. В цьому році ми прийняли до лав нашої обласної організації, до всієї національної спілки, 3 молодих митців талановитих. Це Надія Отряжа, скульптор, це Анна Малишко, живописець, і Ольга Данилова-Логуш, майстер декоративно-прикладного мистецтва, яка працює в техніці емалі, продовжує традицію, яка закладена була основоположником емалієрної школи у нас у місті Дніпрі, в обласному центрі народного художника України, її батька Данілова В'ячеслава Павловича. Взагалі-то молодь охоче поступає в спілку. Ну, інколи буває таке, що за таємним голосуванням, результатами таємного голосування, коли вже ми розглянули персональні претендентські виставки, підготовлений пакет документів, але треба пройти ще таємне голосування. Це більше 10, як правило, там 15-17 чоловік членів правління. І за більшістю голосів вже ж визначається результат прийому. Інколи трапляється так, що митець і двічі подає, і на другий або третій раз. Бо коли в цьому році, наприклад, не набрав балів, не набрав більшості, не пощастило, не пройшов, то треба підтягнути свій професійний рівень, прийняти участь ще в деяких виставках, пройде певний час, іде професійна зрілість, набувається майстерність, і ти вже з більш таким серйозним багажом вдруге готуєшся, подаєш документи і таке проходиш. Буває таке. Стільки зусиль для того, щоб стати членом спілки. А скажіть, будь ласка, пане Андрію, які потім відкриваються шляхи для тих молодих митців, які вже є членами спілки? Чи можуть вони, наприклад, свої персональні виставки приготувати? І чи надаються зали, наприклад, безкоштовно? Абсолютно. Усі наші персональні виставки, які відбуваються в залах обласної організації, вони є безкоштовними для митців, які представляють свою творчість там.
І, безумовно, перспективи є досить серйозні, оскільки і галереї, європейські, світові галереї, вони звертають увагу. І членство в спілці надає, безумовно, певного іміджу будь-якому претенденту, який виходить на мистецький ринок світовий. Стосовно ситуації мистецького ринку, вона є досить складна у нас на Україні. Ринок тільки-но почав формуватися. І після того, коли вже він набирати почав певних обертів, звичайно, він ще не досягнув таких обертів, як європейський мистецький ринок і світовий, бо все ж залежить від рівня купівельної спроможності, від соціально-економічних умов, які існують в реальній країні і в нас, зокрема. І війна, тим більше. І ковід, і війна, повномасштабна війна, яка розгорнулася, але вона тягнеться вже, слава Богу, не дай Боже, просто жахливо, ну це 14-й рік, розумієте, ситуація надзвичайно важка. А щодо молоді, то тільки за останні 5 років, 5-7 років, десь приблизно так, у нас стали членами спілки талановита молодь, ось я можу назвати декілька прізвищ, це Марина Кондурова, Ольга Бобир, Тетяна Охріменко, Ніна Ніконенко, Світлана Маркітанова, Леся Соколова. Багато з них продовжують активно творчо працювати, але бувають окремі випадки, коли людина заспокоюється після прийому після того, як вона вже до потрапила. Національної спілки і, як тоді? І такий бере тайм-аут. Угу. Але в статуті записано, що якщо людина більше 3 років не приймає участі в мистецьких виставках, вона може бути виключена з членів спілки. Ось як все суворо. Так, все досить вимогливо і досить суворо. Звичайно, принцип колегіальності прийняття рішень – це основа основ нашого статуту, внутрішня демократія. От, до речі, творчі спілки і прагнуть до певної консолідації. Тобто не тільки створюються спілки за видами і напрямами в культурі, але об'єднують інтереси всі творчі спілки і мають такий орган, ми маємо як Рада національних спілок творчих. І завдяки оцій Раді і ініціативам було прийнято закон України про професійних творчих працівників та національні творчі спілки. Цей закон, він захищає соціальні права членів спілки, безумовно, і надає їм певний статус і визнання з боку держави. Там, звичайно, недостатньо заходів, які підтримували в повній мірі митця, який посвятив себе, який вибрав це як покликання, бо не завжди творчість можливо поєднувати з найнятою працею десь, яка не відповідає творчим устремлінням, але треба ж виживати. Ось з приводу цього хотіла запитати, чи є можливість пропонувати за кордон, наприклад, роботи деяких художників, чи ведуться такі перемовини, і, можливо, таким чином художникам буде хоча б можливість чи шанс продавати свої роботи за кордон. Бо там більше наша спілка, спроможність. Як і всі творчі спілки, є неприбутковою громадською, по суті, організацією. Тільки особливість в тому, що вона об'єднує професійних митців. Оце її особливість. А оскільки це неприбуткова громадська творча організація, то комерційною діяльністю немає і реалізацією ми юридично не маємо права займатися. Але ми сприяємо виходу наших митців на арт-ринок за рахунок обмінних виставок. От нещодавно було створено такий міжнародний благодійний фонд Національної спілки художників України. Мета цього фонду – це, звичайно, перш за все, благодійна діяльність, яка спрямована на підтримку ЗСУ, на підтримку наших художників, які приймають участь у бойових діях, знаходяться в лавах, багато з них молодь, особливо в лавах ЗСУ на сьогоднішній день. Є такі, хто потребує допомоги і лікування, і після поранень, і таке інше. Тому ці основні такі от напрями діяльності цього благодійного міжнародного фонду спілки. На сьогодні вже до 500 тисяч десь реалізовано творів і передано для підтримки ЗСУ. От, це благодійна діяльність наших митців, які дарують свої твори. От, створено окремий рахунок, існує, значить, статут цього фонду, звітність, як має бути, і таке інше. Ну і, безумовно, контроль з боку авторів. Так що фонд цей на таких добрих засадах розпочав свою діяльність. Ми підготували до відправки на Київ
якраз перші 10 творів, які включаться і там якраз наші митці, які подарували ці роботи для діяльності цього фонду. Пане Андрію, а скільки років ви очолюєте спілку у Дніпропетровській області? Розкажіть, будь ласка, про свою особисту діяльність і про бачення, як буде розвиватися у майбутньому наша спілка. Я поступив в члени Національної спілки художників досить давно. Дай Боже пам'яті. Бачите, що таке стара голова? Ну, я як згадаю, я тоді скажу. Ну, вже більше 30 років стажу в спілці художників. Останні років 15 обирався членом правління, а в 2017 році обраний головою обласної організації. Ну, звичайно, що як кожна творча спілка, існують завжди багато питань, проблем і матеріально-технічної бази, і внутрішнього клімату. От. І були певні такі протиріччя в самій організації. Дуже важливо було створити атмосферу дружньої підтримки, дійсно такого товариського атмосфери взаємної поваги, толерантності. І над цим довелося досить активно працювати. І я знайшов розуміння і підтримку серед всіх членів організації і членів правління. Тому зараз всі зусилля організації зосереджені, безумовно, тільки на виставковій, творчій діяльності. У нас немає того, щоб енергія йшла на якісь внутрішні тертя, дякувати Богу. От, ми підтримуємо багато молоді. От я назвав декілька прізвищ таких. Молодь активно переймає досвід старшого покоління і продовжує, розвиває його, і своє бачення вкладає, і досвід, безумовно, і вітчизняної, і світової культури, і таке інше. Пане Андрію, тоді бажаємо успіху вам, як організатору такої дружнього колективу у Національній спілці художників. І хочемо, щоб насправді було більше виставок, на які будуть люди з радістю приходити, і більше буде поціновувачів мистецтва різних жанрів, дякую, різного направлення. Побажання. І це, мабуть, найголовніше для нашого міста, щоб ми справді розвивали свою культуру, щоб ми могли допомагати молодим учасникам брати участь у таких виставках. І ось дуже добре, що якраз багато відомих особистостей, про які ви сьогодні говорили, особливо серед молоді, вони таки зараз є членами Національної спілки художників України. Дякуємо вам за це, бажаємо успіхів, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.